Український народ має понад тисячолітню безперервну державність. Це особлива форма національного мислення, ядром якого є воля до самовизначення і творення незалежної держави. Бути гідним державним службовцем – це означає в наш час робити неможливе. Поєднувати патріотизм, фаховість, принциповість, честь і гідність і усі чесноти, які притаманні українцям. Саме такими, шановні колеги, ви є. Вітаю вас із професійним святом і зичу нам перемоги, великої перемоги і перемог щодня у вирішенні задач, завдань уряду, держави і нашого Міністерства внутрішніх справ. Вітаю! Розпочинаємо церемонію нагородження з нагоди Дня державної служби. Вашу натхненну працю. Дякую вам і ще раз вітаю вас всіх.